6 лютого в Україні пройшли численні акції бойкоту російського окупаційного бізнесу. Акції об'єднують українців різних політичних поглядів, які розуміють всі небезпеки діяльності російського бізнесу в Україні в умовах фактичної війни з окупантом. На проспекті Перемоги у Чернігові зібрались кілька десятків патріотично налаштованих містян. Головним прикладом російського бізнесу в нашому місті, яким вже давно незадоволені люди, є російський банк на перехресті вулиць Мстиславської та проспект Перемоги. Звісно, у суботу він був зачинений, і мітингуючі змогли лише залишити своє повідомлення на стінах. Акція протесту продовжилась і біля головного офісу проросійського банку на проспекті Миру. З патріотичними гаслами та настроєм протестувальники і тут виразили своє ставлення до банку на стінах будівлі. Все пройшло мирно, без руйнувань. Залишається дізнатись, чи допоможе це зупинити російських бізнесменів.